Величезний внесок в архітектурний розвиток Запоріжжя зробили меноніти. Зведені ними будівлі досі залишаються окрасою міста, особливо в районі Верхньої Хортиці. Тут була розташована менонітська колонія «Розенталь». Окрім релігії, протестанти надавали величезного значення освіті. Тому на території колонії активно з'являлися навчальні заклади різних рівнів. Ось так виглядала школа для хлопчиків, ось так школа для дівчат, а поруч із ними триповерховий палац. Цю будівлю було зведено наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Дружина відомого промисловця Андреаса Вальмана Катерина в Німеччині закінчила курси із організації дитячих садків і, повернувшись, вирішила заснувати такий заклад. Східний фасад будівлі має асиметричне рішення з центральним, злегка виступаючим заокругленням – ризалітом. Це частина, що виходить за межі основної лінії фасаду від фундаменту до даху. Ярус ризаліту першого поверху служить основою балкона другого поверху. Стіна має силует вежі складної форми з навершенням для шпиля. Арки та вікна ніби проривають поверхню стіни фасаду. Найцікавіша особливість будівлі в тому, що кожна із її сторін виглядає оригінально, не схожою на інші. Одразу навіть важко збагнути, де тут вхід. Напевно, ось він. Парадний вхід підкреслений двома кутовими ризалітами. За помпезність архітектури будівлю, призначену для садочка, прозвали «Дійбург», що з німецькою перекладається як «замок». А дитсадок тут так і не облаштували. У радянську добу замок увійшов до комплексу педагогічного училища. За деякими даними, там був гуртожиток. А з 1980-х років будівля стала районним відділом освіти.